Garage Fiat! Sparks fly on cold steel. Precision is the new feel. Building longevity here. That classic engineering. Garage Fiat! Garage Fiat! Вітаю всіх на каналі. Нещодавно на просторах Аліекспреса мені попалася така цікава штука, як матричний індикатор. Це матричний індикатор 8х8. Тобто по горизонталі і по вертикалі тут 8 різних світлодіодів. Точніше, не різних, а однакових червоних. Всього тут 64 світлодіоди. Ну, я думаю, чого б не купити? По-перше, ціна, як чашка кави, да? А погратися з такою цікавою штучкою, розібратися, що до чого, було мені цікаво. І насправді, такий примітивний пристрій, здавалось би, 64 світлодіоди, що тут може бути цікавого, що тут може бути складного. Але насправді це дуже хитра і дуже технологічна штука. І сьогодні я вам хочу трошки розказати, як це працює. І, можливо, комусь, хто цікавиться електронікою, це відео буде цікаве. І перше цікаве питання, яке ви собі можете задати, коли перший раз берете цю штуку в руки. А як же виходить так, що в нас 64 світлодіоди, але для їх керування ми маємо всього 16 виводів. 8 знизу і 8 зверху. Можете порахувати, поставити на паузу по кількості дротів. І це цікаве питання насправді, бо давайте прикинемо, тобто чисто теоретично візьмемо. От в нас є, наприклад, 4 світлодіоди. І на кожному світлодіоді, як ви бачите, в нас є 2 ніжки. Тобто для керування цими 4 діодами нам як мінімум треба 8 виводів. Так? Тобто по кількості ніжок. Для того, щоб ми їх могли запалювати в будь-якій послідовності. Тобто спочатку синій, потім червоний, потім зелений, потім жовтий, або навпаки, якщо ми хочемо запалити тільки жовтий, нам треба під це 8 виводів, бо в кожного діоду є плюс і є мінус. Так? Тобто довша ножка – це плюс, коротша ножка – це мінус. І таким чином треба нам 8. Але ж як працює ця штука? Бо тут же ж не 128 виводів, от тут 64 світлодіоди, відповідно, по 2 ніжки на кожному має бути 128 виводів. І самі розумні, ті люди, які розбираються в електроніці, можуть сказати, чому 8? А що не можна об'єднати, наприклад, всі мінуси в один? І таким чином ми можемо зекономити 3 ніжки. Або навпаки об'єднати всі плюси. Це вірно. Можна зробити так. Але все рівно, давайте порахуємо. Добре, ми об'єднали, тобто в нас є 4 плюси і є в нас 4 мінуси. Окей, мінуси ми скоротили. Ми мінуси подаємо по одному дроту. Але все рівно тоді потрібно в сумі 5 виводів. І все рівно це не б'ється з математикою конкретно цієї матриці. Бо хай в нас 64 світлодіоди. І треба для кожного підвести плюс. І ще в нас буде один мінус. Тобто виводів має бути як мінімум 65. Тобто, якщо підключати діоди таким чином, у нас завжди буде яка формула? Кількість світлодіодів плюс 1 пін. І таким чином ми там отримуємо якусь умовну величину, хай там, я не знаю, І, кількість пінів. Тобто це завжди буде кількість світлодіодів плюс 1 пін.
В даному випадку 4 світлодіоди плюс 1 або мінус, або плюс спільний, да, і це виходить 5. Тут їх має бути для цієї матриці 65, але їх все рівно 16. Нагадую, да, що в нас є V8 зверху і 8 знизу. Знову не б'ється, да? Цікава штука. Як же ж ними керувати при такій комбінації? І я почав гуглити цю тему. Да? Тобто, як воно працює, ну як взагалі його підключити. Бо якщо б там було 65 виводів, то питань би не було. Я б припаяв би 65 дротів по колу, да? І керував би кожним діодиком окремо. І все було б добре, але виводів всього 16, і я одразу задався питання, а як його підключити, як його запалити взагалі. І коли я почав гуглити цю тематику, я зрозумів, що ця система працює за принципом, який називається, давайте я вам тут і напишу його, який називається Чарлі Плексинг. Тобто, можливо, ви чули таке слово мультиплексинг або мультиплекс. Це різновид цієї системи. Да? Тобто, що таке Чарлі Плексинг і мультиплексинг? Це спосіб керувати декількома світлодіодами, це я зараз кажу про Чарлі Плексинг, використовуючи мінімальну кількість дротів або пінів. Тобто ця ідея полягає в тому, що діоди всередині матриці, вони з'єднані спеціальним чином для того, щоб максимально зменшити кількість пінів для керування. І Чарлі Плексинг дозволяє для матриці на 64 світлодіоди використовувати всього-навсього 16 виводів. Як це працює, ми зараз розберемось більш детально. Кому цікава ця теоретична інформація. Чарлі Плексинг або Чарлі плексування, якщо подивитися на Вікіпедії, це конструкція світлодіодної індикації, коли до кожної пари виводів мікроконтролеру підключено два зустрічно паралельні світлодіоди. Звучить не дуже зрозуміло, але для вас я намалював отаку схему. І давайте розберемось, як це працює. Але перш ніж починати дивитись на цю схему, і намагатись зрозуміти, що на ній намальовано, давайте озвучимо таку тему, що в нас кожен вивод мікроконтролера, тобто кожен пін, до якого ми підключаємось в мікроконтролері, я вам показував ESP32, він може знаходитися в трьох станах. Він може бути підтягнутий до високого рівня, тобто, якщо по-простому, то на ньому буде 3,3 вольт плюс. Так? Він може бути підтягнутий до низького рівня, тобто на ньому буде мінус граунд. І він може знаходитися в стані, коли він ні до чого не підключений. Це так званий Z-стан. Z-стан. Але насправді в мікроконтролері ESP32 Z-стан він реалізований трішечки по-іншому. Він реалізований в вигляді такого стану, як інпут. Тобто це стан, коли не світлодіод, а коли вивід навпаки чекає щось на вхід, якогось сигналу. Але цей стан емулює саме оцей Z-стан, коли в нас пін висить в повітрі і він ні до чого не підключений. Потім я вам в коді ще покажу, як це виглядає. Тобто ми можемо керувати станом кожного піна мікроконтролеру ESP32 через код.
ми можемо на пін подати або плюс, або мінус граунд, або можемо взагалі перевести його в інпут стан, і він, типу, буде висіти в повітрі. Тепер повертаємось до цієї схеми. Що тут намальовано? Значить, в нас є 3 входи для керування 6 світлодіодами. Ось в нас є 6 світлодіодів. І вони всі керуються 3 входами: J1, J2 і J3. Також не забуваємо, оскільки це світлодіоди, то для того, щоб вони не згоріли після того, як ми на них подамо 3,3 вольти, треба ставити струмообмежуючі резистори. Я в своїй схемі використовував резистори на 1 кОм. Я тут не позначив, маємо на увазі, що тут стоять резистори на 1 кОм. Можна, до речі, поставити трішечки менше. Десь там 220, 360 Ом, щось таке. Але навіть і при таких резисторах воно світиться досить яскраво. Так, і що ми бачимо? Повертаючись до визначення Вікіпедії, тобто до кожної пари входів, от, наприклад, візьмемо оцю пару 1 і 2. В нас діоди підключені також парою, ось ця пара. І вони підключені зустрічно паралельно. Тобто один діод стоїть мінусом до нижнього виводу, виводу 2. Інший діод стоїть навпаки, плюсом до цього виводу. Тобто вони стоять зустрічно паралельно. І так само, якщо подивитися на інші пари світлодіоди, ось у нас є ще одна пара і є третя пара. Так? Тобто, таким чином, в нас є 3 пари світлодіодів, які керуються 3 виводами. І тепер давайте спробуємо земулювати, як працює ця схема. Тобто, давайте ми будемо подавати на оці 3 піни по черзі або плюс, або мінус. І дивитися, як буде працювати ця схема. Тобто, в чому тут полягає магія? Дивіться. За допомогою мікроконтролера ми програмно, наприклад, подаємо плюс на перший вивід, подаємо мінус на другий вивід. Третій вивід у нас знаходиться в стані input, тобто він висить в повітрі, він ні до чого не підключений. І тепер давайте дивитися, як буде біжати струм в цій схемі. Точніше, не струм, напруга. Плюс в нас іде в цю сторону, так? І дивимось, що він, цей плюс, доходить до цього діоду. В кожного діода є плюс, є мінус, тобто він підключений правильно. Тобто в нас струм і напруга піде через оцей світлодіод, перший. І відповідно він в нас засвітиться. Тобто він буде в нас світитися, перший. Другий в нас діод, який стоїть зустрічно паралельно, він не засвітиться, оскільки він підключений з зворотньою полярністю. Тобто ми знаємо, що якщо переплутати полярність, світлодіоду нічого не буде, бо це напівпровідниковий прилад. Він пропускає струм лише в одному напрямку. Тобто оцей діод він не засвітиться, бо він підключений не так. Тепер йдемо по ланцюжку далі. А що буде з оцим діодом? А з ним нічого не буде. Бо інший його конець, якщо прослідкувати ось по схемі, він висить в повітрі. І так само, якщо дивитися по ланцюжку далі, так само оцей діод, він також ні до чого не підключений, він висить в повітрі. Тобто ці 2 діоди взагалі не приймають ніякої участі. У нас загориться лише перший світлодіод. Тепер йдемо далі. Тобто подаємо все те саме, але навпаки. На цей вивід подаємо мінус, на цей вивід подаємо плюс. Цей в нас так само знаходиться в Z-стані, тобто ні до чого не підключений.
І схема працює так само, аналогічно. Тобто плюс ми відстежуємо по цьому ланцюжку. Цей діод в нас закритий, він не засвітиться, а засвітиться в нас оцей світлодіод. Оці світлодіоди, які також на цій лінії, як ми вже встановили в попередньому випадку, вони також не приймають участі ніякої в цій схемі. Тобто, да, в нас вже є дві комбінації. Тобто ми знаємо, як засвітити оцей діод, і ми знаємо, як засвітити оцей діод. І відповідно так само ми можемо засвітити інші світлодіоди. Наприклад, якщо ми подамо плюс сюди, а мінус от сюди. А перший вивід в нас буде в Z-стані. І давайте слідкуємо. Да? Ось струм пішов від плюса, він приходить на оцей світлодіод і повертається в мінус. Ці світлодіоди також не беруть участь в цій схемі, бо по оцій лінії, бачите, вона висить в повітрі, вона в Z-стані. Тобто третя комбінація, як запалити оцей світлодіод, це подати мінус на другий пін і плюс на третій пін. Ну і аналогічно, я вже не буду вам показувати всі 6 варіантів, я думаю, ви вже здогадалися. Тобто комбінуючи подачу плюса, мінуса і відключення взагалі будь-якого, і відключення піна або переведення його в стан input, дають можливість нам запалювати оці всі 6 світлодіодів по черзі. І в цьому і є магія Чарлі Плексингу. Але ви можете зауважити, що а як же так виходить, що в тебе горить же ж в момент часу не один світлодіод, в тебе горить ціла літера, тобто їх комбінація. Тобто як це працює? А це зроблено приблизно на такій самій технології, яка називається динамічна індикація. Я вам розказував про неї, коли показував свій годинник на Nixie лампах, на як вони називаються, газорозрядних індикаторах. Я про цю технологію розказував. Тобто, насправді в мене в окремий момент часу світиться лише одна крапочка, один діод. Але мікроконтролер ESP32 перемикає їх дуже з високою швидкістю, і вам здається, що ніби горить одразу пачка світлодіодів, тобто 10 там, чи скільки потрібно їх для того, щоб відобразити певну літеру. Тому принцип Чарлі Плексингу заключається саме в тому, щоб засвітити один світлодіод. А все інше бере на себе мікроконтролер. Тобто він з високою швидкістю перемикає ці виходи. І таким чином ми отримуємо ефект, ніби світиться декілька діодів на матриці. І ви насправді можете запалити їх всі одночасно. Це також не є проблемою. І можете самостійно це спробувати, це також цікава інженерна задача. І повірте, швидкості мікроконтролеру вистачить, щоб перемикати всі 64 світлодіоди одночасно. Тобто їх можна запалити, вона буде світитися вся. Абсолютно. Так от, знаючи вже, як це працює, останнім кроком для того, щоб почати правильно керувати цією матрицею, нам потрібно зробити таку таблицю, тобто карту, як підключені піни всередині цієї матриці. Тобто, що це за таблиця? В нас є верхній ряд пінів і нижній ряд пінів. І все, що нам потрібно, ми можемо це робити або вручну, або за допомогою спеціального скетчу, який тестує нашу матрицю. Тобто, що ми робимо? Ми, наприклад, беремо перший пін верхнього ряду і перший пін нижнього ряду. Наприклад, на верхній пін ми подаємо плюс, на нижній подаємо мінус. І сюди ми записуємо, який пін засвітився в нас на матриці. Удобно це робити в вигляді гри морський бій. Так? Тобто, умовно, в нас є стовпці,
А, Б, В, Г, Д. І в нас є рядки 1, 2, 3, 4. І сюди ми пишемо, наприклад, А2. У нас засвітився такий світлодіод. Далі ми беремо наступний пін, тобто залишаємо перший пін на плюсі, на нижній мінус ми подаємо на другий пін. І, наприклад, в нас нічого не засвітилося. Буває і таке. І далі ми йдемо по порядку. Беремо третій пін мінус, наприклад, засвітився там В6 світлодіод. Да, це спосіб, ну і так далі ми продовжуємо. І якщо порахувати для тих, хто вивчав математику, хто приблизно розбирається, якщо порахувати кількість можливих комбінацій для 16 пінів, і з рахуванням, що кожен пін може бути як плюсом, так і мінусом, то ми отримуємо всього 264 комбінації. І всі ці 264 комбінації вам треба для вашої матриці перебрати, записати в таку табличку. І лише після цього ви можете цю табличку завантажити в будь-яку штучний інтелект, будь-яку AI-ку. І вона, знаючи оцю адресацію, вже може вам написати будь-який скетч, який ви захочете. Тобто, якщо ви думаєте, що я сам писав і вираховував цю кожну літерку, ні, я не настільки розумний, як вам може здатися. І повірте мені, коли вже у вас є отака табличка, то сюди ви можете вже, задавши штучному інтелекту, що ви хочете, сюди ви можете вивести що завгодно. Можна виводити смайлики, можна виводити сердечки, можна виводити хрестики, нолики, все, що хочете. Да? Тобто ви вже нічим не обмежені. Будь-які символи 8 на 8 світлодіодів, да, вам повністю доступні. Можна зробити гру «Морський бій», де будуть тут кораблики розташовані в полі 8 на 8. Тобто можна вже буде робити що завгодно. Але головний мінус чарліплексингу – це оця складність, що нам перед тим, як почати щось там програмувати і кодити, нам треба чітко розуміти, як в нас всередині матриці підключені піни. І оце саме складне, бо вони підключені в дуже різних комбінаціях. Одразу кажу, хто думає, що він самий хитрий. Якщо ви думаєте, що ви візьмете перші 10, і там є якась закономірність, і ви скажете штучному інтелекту, продовжуй цю закономірність, то повірте мені, він так не зможе зробити. Бо там насправді підключення дуже хитре. Я не буду вам показувати всю таблицю, але повірте мені, там, якщо подивитися на неї, там немає закономірності. Вона є, так, певна. Але зробивши 10 або 20, або навіть 30 перших пунктів, ви не зможете відтворити взагалі всю матрицю. Тобто 30 в рамках 264 – це дуже мало. Вам хоча б треба перевірити відсотків 80 всіх пінів. І далі, можливо, штучний інтелект вам вже зможе дописати цю штуку. Але я так не пробував робити і вам не раджу. І тому, як висновок, що індикатор оцей, він недорогий, він цікавий, він може бути корисний для того, щоб підтягнути свої навички в програмуванні і зрозуміти, як це працює. Але в нього є певна складність в тому, що адресація в чарліплексингу, вона дуже складна. Вона відрізняється від простої матричної, де в тебе для кожного світлодіода є свій окремий вивід, ти просто подаєш на нього плюс або мінус, і світлодіод загорається. Ні, тут трішечки інший, трішечки складніший принцип, але, як ви бачите, що 16 дротів – це, повірте мені, набагато менше, ніж 64. Тут би був такий жорсткий пучок. І вони фізично просто тут всі не помістилися. Якщо по 8 дротів з кожної сторони, і плюс там ще всередині десь треба було б їх розміщувати, це було б занадто. Тому отак, бачите, ніби проста, але
в той же час технологічна і складна штука, яку я вам намагався сьогодні пояснити.